Як відкрити новий Etsy-магазин за кордоном? Що потрібно мати для відкриття? Частина перша про документи. Вітаю вас, друзі, з вами Світлана Прохорівська. Хочу допомогти майстриням, які були вимушені із-за війни, що розпочала Росія, виїхати за кордон та зараз намагаються там працювати і мріють відкрити Etsy-магазин. Розглянемо по документам, що головного потрібно для відкриття Etsy-магазину. Щоб відкрити новий Etsy-магазин у будь-якій європейській країні, в США, Канаді, тобто в країні, де працює Etsy Payments, Etsy платежі, потрібно мати документи, що ви зареєстровані у цій країні. Можуть бути різні документи, можуть бути по-різному називатись. Ну, називаємо їх документи з тієї країни, де ви зараз живете. Кредитну картку або картка банка з цієї країни. Це одне і те ж саме, по-різному називається. Відкритий рахунок у банку у цій країні. Тобто у вас три елементи. Якщо ви маєте, ви вже можете почати відкривати цей магазин. Не маєте, можете підготуватися і зайнятися відкриттям ось цих документів. Зверніть увагу, на що потрібно звернути увагу. Розберемо, чим відрізняється відкриття нового цього магазину за кордоном від того, як ми його відкривали раніше. А тим, що у вас з'являється всього-навсього одна нова вкладка – про Etsy-платежі, де ви вказуєте абсолютно повністю всі свої документи. Прошу вас не дивуватися. Раніше ми вказували тільки PayPal і все, а інших документів не вказували. А тут потрібно буде вказати все, що ви маєте. Давайте пройдемося по переліку. Що потрібно мати, що потрібно буде вказувати. Більшість видів документів прошу вас відсканувати, зробити гарні скан-копії, щоб ваше фото було видно, щоб літери гарно читалися. Паспорт, фото, права на проживання, водійське посвідчення. Це не все потрібно додавати, а один із документів про посвідчення вашої особи та й документи, які у вас показують, що ви маєте право на проживання у цій країні. Але підготувати краще, коли все готово. Потім потрібно вам буде прописати точну адресу проживання у цій країні, індекс будинок, вулиця, місто, додати картку банку, додати з цієї країни, додати номер розрахункового рахунку IBAN, а потім додати всі реквізити по банку, назва, коди, SWIFT, BC. Потрібно буде взяти або онлайн-довідку, або паперову довідку про відкриття рахунку і мати все при собі. Якщо у вас є PayPal, ви можете його вказати, але при відкритті він не є головним. А тепер давайте трішки розберемо самого головного. Друзі, зверніть, будь ласка, що коли ви будете відкривати Etsy-магазин, я вам рекомендую, дуже прошу відкрити його англійською мовою. Чому? Тому що мова міняється, основна мова магазину доволі важко. Потрібно потім буде писати в службу підтримки, що вам її замінили. Для чого англійською? Навіть якщо ви погано її знаєте, будете в перекладачах переводити. Тому що якщо ви починаєте працювати на Etsy, то ви побачите, що більшість покупців, більше 70% користуються англійською мовою. І якщо у вас буде автоматичний переклад на Etsy, автопереклад, то він не завжди правильний, не завжди доречний, і ваші лістинги, ваш Etsy-магазин буде дуже погано просуватися на Etsy. Висновок один. Якщо хочете гарного просування для Etsy-магазину, дуже прошу, відкривайте його англійською мовою. Це дуже важливо. План відкриття цього магазину. Що за чим вам потрібно буде робити? Вам буде потрібно зареєструвати акаунт фізичної особи на Etsy. Зареєстрували. Якщо у вас є якийсь старий акаунт, ви можете працювати з нього. Але якщо ви в цьому акаунті відкривали Etsy-магазин, покидали його, то ви продовжувати в цьому магазині працювати не можете. Чому? Тому що якщо ви захочете пройти пункт Б, а з цього акаунту відкрити Etsy-магазин за запрошенням, щоб вам нарахували 40 безкоштовних лістингів, то у вас цього не вийде. Вам потрібно буде новий відкритий акаунт і з цього нового акаунта відкривати свій Etsy-магазин. Тобто ще раз, щоб вам нарахували безкоштовно 40 лістингів в подарунок, вам потрібно зареєструвати свій акаунт фізичної особи. Після цього зайти в нього, як зареєстрували, скопіювати ось це посилання і почати з нього відкривати. Якщо ви зробите навпаки, якщо ви будете власноруч відкривати Etsy-магазин без запрошення, і навіть потім скористаєтесь цим посиланням, то Etsy вам 40 безкоштовних лістингів нараховувати не буде. Ось такі правила на Etsy. Тобто спочатку акаунт фізичної особи, потім із цього акаунта, відкритого акаунта, зайшли, скопіювали посилання і вже ви з нього починаєте відкривати Etsy-магазин.
Слідуючий момент, слідуючий план роботи. При відкритті Etsy-магазину у вас буде 5 вкладок. Перша вкладка, ви мишкою серед них зможете переключатись. Перша вкладка неймовірно важлива – Shop Preferences. А мова магазину, яку ви вказуєте в ці вкладки, має бути англійська, обов'язково англійська. Країна магазину, де ви зараз живете. Валюта магазину, валюта країни, де ви живете, або Євросоюзу. Вам Etsy може запропонувати ту валюту, яка буде найбільш доречна до вашого регіону на сьогодні. Звертаю вашу увагу, частіше всього, якщо ви в Євросоюзі, вам запропонують основну валюту магазину автоматично євро. Якщо ви в США, то вам долар США запропоновано буде. Тобто, висновки. Перша вкладка – Shop Preferences. Мова магазину – англійська. Країна магазину – валюта магазину – там, де ви зараз живете. Name your shop – дати назву магазину. Ви тренуєтесь, підбираєте назви Etsy магазину, а потім на цій вкладці перевіряєте, чи ось така назва вільна, чи така назва невільна. Яка вільна, можете її зберегти. Якщо вона вже зайнята кимось, то ви таку назву, яку придумали, додати не можете. Так що майте на увазі, коли будете планувати назви Etsy магазину, заготовку робіть на декілька. Слідуюча вкладка, третя, Stock Your Shop. Додати потрібно тут перший лістинг та його зберегти. Як додати перший лістинг? Там нажимаєте на плюсик, я потім скріни покажу, ми розберемо. Слідуюча вкладка, How You'll Get Paid. Як ви будете приймати оплати? Ось тут у цій вкладці буде багато роботи, потрібно настроїти Etsy Payments, Etsy платежі, підтягнути скріншоти своїх документів, вказати, написати все, що стосується вас як фізичної особи, де ви проживаєте, які документи маєте і все-все-все, що там всі, заповнити всі вкладки, ячейки, які там будуть. Якщо ви цього не зробите, то ваш Etsy магазин не збережеться. Слідуючий пункт – Setup Billing. Отут додати картку банка. Як ви будете оплачувати свої платежі на Etsy? Загалом, якщо цього немає, ось цього переліка із 5 пунктів, якщо хоч щось не заповнено, чи ось, наприклад, якщо ви будете в Etsy Payments заповняти, укажете неправильно вулицю, забудете додати індекс вашої вулиці, неправильно назвете свій банк, там буде помилка хоч в одній букві, не дивуйтеся, у вас із-за цієї вкладки Etsy магазин реєстрація може не зберігатися. Так що будьте дуже уважні. Коли ви заповняєте Etsy Payments, краще всього або зберегти це, набрати декілька разів, перевірити у Word-файлі, або відкрити онлайн-банк і звідти копіювати. Але коли копіюєте, не забувайте, щоб лишні ось такі символи, лишні там проміжки не копіюйте. Тому що навіть якщо ви можете його поставити, чи якась там крапочка, чи кома у вас, ви не побачите, то це лишній символ і за цього може теж не зберігатись. Будьте уважні. Просто я вже з майстрами проходила ось ці відкриття вкладок, то там бувають помилки. І слідуючий пункт. Відкриття нового Etsy-магазину. Друзі, вам потрібно висновки, які потрібно мати документи в цій країні, потрібно відкрити розрахунковий рахунок і потрібно відкрити картку банка в цій країні. Після цього, коли у вас усі документи готові, ви їх відсканували, ви можете відкривати Etsy-магазин. Ось такий план відкриття. Ось такі документи потрібно. Друзі, якщо вам потрібно більше інформації по відкриттю, якої саме, напишіть під цим відео. Якщо у вас будуть запитання, загалом також напишіть відео, дочекайте слідуючої частини відео, там будуть скріншоти. Я по цьому, по п'ятірці цих вкладок буду намагатися розказати вам більше, як зареєструвати магазин, Etsy магазин. Якщо вам цікаво, погляньте до мого Etsy-магазину How to Sell Crafts на Etsy. Якщо є запитання, пишіть під відео. З вами була Світлана Проходівська. Бажаю вам удачі та успіхів у всьому. Слава Україні!